Фотовиставка «Переможці. Відкриття» у Дніпропетровську. Експозиція покаже понівечених бійців України, які залишились сильними духом. 18 історій героїв на великих і маленьких полотнах розмістять в історичному музеї. Всього покажуть близько 30 робіт київського майстра. Серед хлопців, які брали участь у фотосесії, три бійці з Дніпропетровщини. Відвідати експозицію можна буде з 5 березня і до кінця місяця. Паралельно з нашим містом копії фотографій покажуть и в Канаде. Главная цель этого проекта – привлечь украинцев к острой проблеме, которая у нас на сегодняшний день существует. Это реабилитация инвалидов и возвращение раненых героев в нормальную социальную жизнь.